Цими вихідними у Чугуєві висадили понад 1000 дерев. Разом із місцевими мешканцями до всеукраїнської акції «Зачисти довкілля» долучились і прокурори Харківської області зі своїми родинами. Не сложно? Не сложно. Баб, давай дерево. Владислав вперше саджає дерева. Чому вирішив поучаствувати в такій акції? Не знаю сам, але захотілося би чому-то. Відпочити з родиною на природі та ще й зробити корисну справу – чим не мотивація для колег? Замечательный день, хорошая погода, очень хороший повод для того, чтобы выехать все вместе, побыть и с семьей вместе здесь, в парке, в Чугуеве. Замечательный день, чудесный, солнечный. Это прекрасная возможность пообщаться с коллегами, которые находятся на большом расстоянии друг от друга. Это действительно замечательное, уютное место, и я думаю, оно станет еще уютнее, еще прекраснее, зеленее. І ми такий замечательний вклад, я вважаю, зробили, і дуже-дуже цьому раді. Цьогоріч у Чугуєві святкуватимуть 175-річчя від дня народження художника Іллі Рєпіна. Ще один ювілей – 20-річчя від заснування рєпінських пленерів. Тож упорядкування центрального парку стало важливим мотивом, щоб вийти на толоку. К этим юбилейным датам мы провели опрос жителей города, вот как бы они хотели отпраздновать. И очень многие жители все-таки акцентировали внимание именно на этой территории. Мы начали с того, что сегодня проводится реконструкция именно входной группы, мы там наведем порядочки, заменили частично трубы по обеспечению этого микрорайона теплом, водой, и эта территория будет заасфальтирована. В этом году мы планируем здесь сделать освещение парка, центральной аллеи, установить новые скамейки и, конечно же, какой парк без зелених насаждений. Мешканці Чугуєва від малечі до людей поважного віку з задоволенням долучились до благоустрою парка, названого ім'ям великого митця. Віктор Маслов саджає дерева з дитинства, близько 20 кожного року. Хто посадить дерево, тому, мабуть, щастя прийде в дім, в країну. Зима ушла, снег ушел. Если мы не выйдем и не приберемся, нет ни коммунальщики, никто в этой стране ничего не сделает, как все население. Вышли, поработали 2-3 часа, навели порядок, и будет красота в городе, в стране. Молодь поруч зі своїми батьками. Я люблю свій город, і мені хочеться, щоб він жив, процвітав. До місцевих мешканців долучились співробітники прокуратури. Для них це не перша подібна акція. Так вони брали участь у впорядкуванні центру реабілітації учасників АТО. Цього разу, крім активної роботи, ще й мали змогу подивитися садибу Іллі Рєпіна та відвідати виставку картин. Я думаю, що це знаменательно, це правильно, це останеться на віка. Я думаю, що і сотрудники прокуратури теж цей день запам'ятають, як день високого мистецтва і активної плодотворної роботи на благо людей. Цього дня у Чугуєві висадили каштани, липи, ялинки, сосни, кущі спиреї та клумби піонів. Все це буде миловувати око як містян, так і гостей, яких запросили на святкування Рєпінського ювілею у серпні. Юлія Котелевська, Оксана Кириченко, Дмитро Позняков. Вечірні новини.